Я у дитинстві дуже часто хворіла. Я пам'ятаю, мені постійно було погано, крутилася голова. З 12 років я почала хворіти і шлунком. У мене були язви і гастрит. Я дуже часто лежала в лікарні. Почала більше вже звертати увагу на спорт, почала робити ранкові зарядки. Сильна жінка, мабуть, це про неї. Хоча ця сила і фізична, головне внутрішня, далась їй нелегко. Людмила Вишневська – тренерка з фітнесу, пілатесу, йоги та дихальної техніки по системі Бодіфлекс. Жінка багато працює над собою та допомагає іншим повернутися до здорового способу життя. Коли я працювала над собою, я бачила дуже великий заряд, сили, енергію. І це мене тримало. Перше, з чого я почала, це з дихання, з дихальних технік. Загалом я спортом давно займаюся, але чисто для себе. Після другої вагітності я знала 100%, що я інтенсивно займуся спортом. Я за 3 місяці дуже гарно поправила своє здоров'я. Повністю схудла, підтягнула м'язи. Вже коли ти в спорті працюєш, інші програми, ти дивишся, що тобі цікаво. Пілатес, стрейчинг, різні направлення фітнес. Тобто я все брала і доєднувала до своїх програм. З декілька років Людмила стала авторитетною фітнес-тренеркою, яка розробила свої авторські програми. Проводить майстер-класи, семінари, тренування. Я працювала раніше на швейних підприємствах, пізніше пробувала ательє своє відкрити. І я зрозуміла, що це мені буде легше, що я буду завжди здорова, завжди красива, гарно виглядати. Плюс я дарую радість. Я під час роботи дуже багато відчуваю людей. Я бачу зміни в людей, які працюють. Люди приходять, якщо в них проблеми з хребтом, різні проблеми. Я бачу, розумію, що людині можна дати. Крім спорту, Люда закінчила курси раціонального та здорового харчування. Має диплом нутриціолога. Наразі зацікавилась реабілітологією та остеопатією. Для мене таким, можна сказати, пенделем дуже сильним було в моєму житті. Це те, що я залишилася з дітьми сама. Ми з чоловіком розлучилися. Мені було дуже важко, просто як жінці. І в мене був спорт. Мої тренування, мої люди, я приходила туди, і я просто дивувалася, як я можу переключитися. Я просто забувала про все. І я думаю, що би я таке зробила для себе, щоб я могла себе піднести. Тоді, 3 роки тому, підняти власну оцінку та повірити у себе 38-річній Людмилі допомогла підготовка та участь у чемпіонаті України з бодібілдингу, фітнесу та атлетизму. У номінації «Фітнес-бікіні» вона зайняла 6-е місце, увійшовши у 10-ку найкращих жінок України у категорії «Леді». Я вийшла і я відчула сили. Я просто побачила, що життя зовсім інше. Що можна мати все легко, радіючи, насолоджуючись життям і давати собі. Коли ми собі даємо, все навколо повертається до нас набагато більше і дається нам ресурси і енергії.